На місці російського удару всі екстрені служби чітко та злагоджено ліквідовують наслідки ворожої агресії, рятують об'єкти критичної інфраструктури, людей з-під завалів та знешкоджують потенційно небезпечні уламки ракет. Це лише легенда масштабних командно-штабних навчань, що відбулися на Прикарпатті. Організували їх, аби максимально підготуватися до ефективної взаємодії в складних умовах осінньо-зимового періоду та посилення військової агресії РФ. Нами було проведено навчання на 9 локаціях. Проводились вони різного характеру, починаючи від снігових заметів, закінчуючи ракетними ударами, які ворог завдає нас на теренах Івано-Франківщини. Чим корисні ці навчання? Вони об'єднують ці служби, дають розуміння, як правильно в тих чи інших ситуаціях працювати. Задіяли до штабних навчань не лише рятувальників, але й працівників газової та медичної служб, аварійно-ремонтні бригади і дорожників. Усі, хто бере безпосередню участь у бойових діях та подоланні наслідків ворожих атак. Не навчати, а вдосконалити на практиці професійні навики. Наші підрозділи піротехнічні, наші інженерні підрозділи, вони працюють круглорічно від початку війни на сході нашої держави. Тому тут люди зібрані, які мають дійсно практичний досвід. І як показує нас ситуація, які в нас траплялись і в місці бурштин на тепловій електростанції, служби всі були задіяні до ліквідації ракетних ударів, залучалися до надзвичайної ситуації, яка сталася в селі Грушка, коли не взірвався, будемо казати, боєприпас. Ракета. Тому тут служби зібрані ті, які безпосередньо беруть участь у тих чи інших ситуаціях, які зараз притаманні нашій державі. До непростого осінньо-зимового та опалювального періоду готуються і на рівні влади. Кажуть, наразі план необхідних заходів вдалося виконати на 90%, враховуючи і потенційні надзвичайні ситуації. Обговорили готовність наших територіальних громад, наших закладів медичної сфери, соціальної сфери, наших всіх котелень до початку опалювального періоду. Дуже важливо забезпечення всім необхідним, також резервним додатковим живленням, а це генератори, налагодження ще більшої потужної комунікації, співпраці з міжнародними донорами, побудова і завершення побудова мобільних котелень на випадку, якщо не буде в нас, наприклад, електроенергії. Тобто ми повинні врахувати проблемні питання, які виникали у минулому році, і відповідно працювати на випередження. Зустріти уже другу складну зиму прикарпатські служби готуються у всеозброєнні. Так, в області планують розгорнути 436 пунктів незламності, а ще створили резервні запаси матеріалів, обладнання та палива для швидкого відновлення роботи об'єктів житлово-комунальної сфери та паливно-енергетичного комплексу у разі їх ураження. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.